У нас вкрай серйозно критична, можна сказати, що ситуація в Красногорівці. Красногорівку тримають з останніх сил, просто зубами зачепившись за неї, але і цей населений пункт, його перспективи, ну, непевні разом із Невельським. І ці непевні перспективи можуть видозмінити забарвлення карти, назвімо це так, в найближчі, можливо, тижні. Можливо, і тиждень навіть. На всьому ж Авдіївському напрямку, ну от ви, власне, бачите, яка складається ситуація між Новоселівкою першою та Уманським. Тут такі напівохоплення окупанти планують зробити, але по факту, звісно, що наші війська тут не будуть триматися за ці порожні ділянки території, вони будуть відступати далі на захід, хоча, власне, знищуючи окупантів, знову ж таки, як тільки можна, так це і робити. З Новопокровського, сектор Новопокровська, який був захоплений в бік Новоселівки першої, власне, по цій стрілочці, бійці 68-ї єгерської бригади на днях відбили так само супервелику масштабну атаку окупантів з використанням 16 одиниць техніки. Так, це, звісно, не 28, як на Курахівському напрямку, але 16 – це теж, слухайте, нічого собі. 8 танків та 8 бойових броньованих машин росіяни відтак намагалися прорватися в Новоселівку першу. В ході цього штурму, власне, більшість цієї техніки було знищено. Робота розвідників, робота артилеристів, робота туристів, протитанкістів єгерської бригади, пілотів FPV та саперів. В принципі, всі ті дистанційні способи без стрілецьких фактично що боїв. Тому що є така армійська істина, і вона абсолютно виправдана, що найкращий бій той, який не відбувся. Ну, тут бій, звісно, що відбувся, але все ж таки, зважаючи на те, якими засобами володіють наші сили, так, вони недостатні, маю на увазі засоби вогневого ураження, було б більше снарядів, було б більше усього, то окупанти ще б на підступах знищувалися. Але перспектива десь така, що цих засобів буде ставати більше, роботизованих систем буде ставати більше, дасть Бог, і сили безпілотних систем включаться інтенсивно в цю роботу. І як говорив нещодавно призначений командувач сил безпілотних систем, полковник Сухаревський, так от він, власне, говорив, що його такою задачею, його мрією, можна сказати, що є бажання організувати оборону на одному із напрямків повністю силами наземних роботизованих систем. Цілком не виключено, що на якомусь із таких активних ділянок ми спробуємо, ми побачимо цей, ну, скажімо так, експеримент, якщо її таким можна назвати. Зрештою, ще раз повторюся, на Курахівському і на Покровському напрямку ми, вочевидь, будемо потроху ось так відступати. Рубежі річки Вовча, висоти від Курахового до Карлівки, до Новоселівки першої, за Новоселівкою першою. Головне питання у нас, найбільш проблемна ситуація, полягатиме із Новоолександрівкою. І далі просування в окупантів до Воздвиженки і в бік до дороги. Ось ця траса між Покровським, Мирноградом та Костянтинівкою, ось це наша найбільша проблема. А все чому? Тому що свого часу необґрунтовано рано, скажімо так, впало очеретине. А цього статися не мало. Це панівна висота, за якою відкрилися ті перспективи, які відкрилися зараз в окупантів. Ось це єдиний їхній буст, насправді, що через наші помилки, через наші помарки, які можливості перед ними відкрилися. Незлагоджене управління, невчасне поповнення, культура брехні, про що багато говоримо, ось все це є нашою найбільшою проблемою. Якщо буде доцільне, правильне, вчасне, влучне керівництво, управління процесами, то нічого подібного окупантів траплятися не мало би.